Я Сукулов Сергій, і ми благодійна організація «Краївка вільних». Щиро висловлюємо щиру подяку Вишневій міській раді за активну соціальну допомогу малозабезпеченим жителям міста Вишневого. І ми залюбки долучаємось до цієї допомоги шляхом матеріальної підтримки у вигляді продуктів харчування та усього іншого необхідного для вишневчан. Також ми висловлюємо подяку іншим таким же організаціям і небайдужим громадянам, які у цей непростий час знаходять можливості робити відповідну допомогу. Слава Україні!